12-річна Марина Резнік постраждала під час обстрілу Маріуполя. Дівчині довелося пережити 3 операції. Над нею чаклували маріупольські та київські спеціалісти. Діставали уламки з хребта та буквально ставили на ноги. Марина вже почала самостійно сидіти і рухати нижніми кінцівками, коли її спіткала інша біда – розрив шлунку та грижа діафрагми. Медики пов'язують це із ураженням органів, яке спричинила вибухова хвиля. У вкрай тяжкому стані її доставили до Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Тут медики провели ще одну операцію. Наразі, кажуть лікарі, стан дівчинки стабілізувався, та її життю ніщо не загрожує. Ну, явно, що це був розрив діафрагми, неврожденний порог розвитку. Тому во время того, коли вдруг їй стало плохо, почалося все з банального отравлення. У неї почалося багатократне рвота, напряження желудка і розорвалася діафрагма. Визвали скорую, відвезли до врача. Неделю пробыла в Мариуполе, а потом приехали сюда, в Днепропетровск, 25 или 26, не помню, воскресенье, и нас здесь прооперировали, все убрали, жидкость легких убрали, желудок поставили на место, в общем, спасли ребенка. Я очень благодарна этим врачам, всем, и директору, и хирургам, и анестезиологу, всем. Ну, вы сами видели, она уже и кушает. Вот сейчас жду ее в палате.